Доброго дня. Вітаю всіх мешканців міста Палезо. Мене звуть Зарубін Олександр, я міський голова міста Боярка. Сьогодні ми маємо підписати разом з вашим містом, місто Боярка і місто Палезо, побратимські відносини. В першу чергу хотів би сказати вам дякую кожному мешканцю Франції за ту допомогу величезну, яку ви допомагаєте нашій державі, нашій Україні. Щиро вам за це дякую. Місто Боярка, як і ваше чудове, файне місто, знаходиться поряд з столицею. У нас столиця Київ. Місто Боярка також має, як і ваше місто, 50 тисяч населення і знаходиться поблизу центру країни. У вас це Париж, у нас це Київ. Місто Боярка, на жаль, побачила у війну весь страх, весь жах війни. І всі ви бачили Бучу, Ірпінь. І місто Боярка також стояло на захисті нашої столиці, столиці Києва. І слава Богу, в 600 метрах від нашого міста були зупинені росіяни, була зупинена ця орда. Але ми сьогодні не про це. Хочу сказати, що у нас величезні плани. Хочу сказати, що Україна обов'язково переможе. І ми вже думаємо над розвитком наших громад, а саме нашого міста і вашого. Вже з міським головою пропрацювали декілька робочих питань щодо співпраці, і я впевнений, що ця співпраця буде плідною. Дякую ще раз кожному з вас за допомогу величезну, яку ви надаєте нашій державі. Дякую, вітаю.